Таким щасливим, що, ну, будем так говорити, мені там немного осталось тренувати. І це для мене просто, ви навіть себе не представляєте. Все, я вже, знаєте, на седьмом небі, а це сделали. Это ви сделали. Я вам дуже благодарю. Ви навіть не розумієте, що ви сделали. Ну, ясно, для людей, но для мене это про, я слов нету. Спасибо большое. Фото!